одну ідею. Яка буде вам цікава і актуальна в нашому житті на сьогоднішньому. Я, слухаючи за сніданком одне відео, є у мене таке, така звичка трошечки розбавляти їжу якоюсь інформацією, вона наштовхнула мене на думку якраз, щоб вам висловити цю ідею, і це з темою того підготовленого заняття напряму не співпадає. Але давайте спробуємо спочатку в такому форматі, а потім перейдемо до матеріалу, який я вже розкажу вам як лекційний. В форматі студії, в форматі обговорення, в форматі практичного заняття, скажімо так. Чи може хтось з вас зараз, звісно, я розумію, що ви цього не знаєте, але якісь же уявлення у вас є, висловити, що таке фашизм? Абстрактно, я думаю, все знают, но научно термінологія немножко потяжелее. Олексій, це я вам як колезі, да, це як у собаки. Знати знаю, сказати не можу. Да? Ну, жарт, звісно. Багато, до речі, яких речей. А це вже як колишній викладач філософії, скажу вам, багато є речей, які ми знаємо, що це таке. Ну, наприклад, що таке стіл, а визначення дати не можемо. Або стіл, стілець, не знаю, пульт. Це таке не зовсім свідоме знання і ставить такий глухий кут, ну, більшу частину людей сказати, а ну дай визначення, що таке стіл. Ну, це прикольно, до речі. Ну, але стосовно на соціальному, да, політичній студії, фашизм це явище дуже актуальне. Ну, можна, я вас извиняюсь. Можна ще чисто з точки зрення логіки просто взяти Третій Рейх і попробувати охарактеризувати, що вони делали, і попытаться. Можна взяти будь-яку державу, в якій зазвичай, да, і вважають фашистською, і охарактеризувати так. Ну, наприклад, це, в принципі, один з розумних варіантів, і ну, якщо немає чіткого поки що розуміння, навіть створюючи наукове поняття, ви будете відштовхуватись від конкретного прикладу. Будь ласка, так що правильним шляхом, знаєте, як Ленін говорив, правильним путем йдете, товариші. Будь ласка. Ну, превосходство одної нації над другою нацією, це більше, звісно, к нацизму, наверное. А фашизм, ну, наверное, уже более такие амбиции загарбницкие, это раз, варварскими методами. Ну, а варварські методи, це знову ж, да, треба буде якось уточнювати, ну, як, ну, вважаємо, що, да, там, вони дуже криваві, дуже жорстокі, да, от. Антигуманні. Розстріл мирних людей. Добре, ви даєте доволі, ну, правильні. Може, хтось доповнить, там, не знаю, Сабіном, може, ще один Олексій. Ну, фашизм, це коли придушують права, свободу. Права, свободи в середній людей або якоїсь нації. Або людей. Нації всередині цієї країни, так? Да? Мається на увазі, да, як це робили німці в своїй країні, придушуючи кілька націй. До речі, крім євреїв, вони ще і циган сприймали настільки ж негативно, але про циган менше відомо, мабуть, тому що цигани не створили про це відповідний такий історичний наратив. Да? Як забувається. Добре, дуже правильно. Сабіна. Ну, давайте от, Олексій, поставіть, може, спробуйте, ну, хоч, да, долучитись. Та, ну, не знаю. У вас немає ідей? Добре, ну, в принципі, я приємно здивований, ви насправді не тільки маєте певне уявлення, яке не підкріплене ніяким, але от зараз самі, мабуть, тому і вам краще запам'ятається, що таке фашизм. Подумали і знайшли ознаки, от їх, те, що сказав
Олексій, да, і Сабіна, в принципі, можна поєднати, і ви матимете одне, крім одної ознаки, яка, в принципі, вона прикольна, її треба знати. Взагалі, ну, фашизм походить від назви, яку створено було в Італії. Бо до, так скажу, приходимо до влади у Німеччині націонал-соціалістів, до влади в Італії прийшов робітнича фашистська партія Муссоліні. Його потім, таке перекладі з італійської, це вождь, дуче назвали. І саме вони, ну, це слово зробили модним трендом, і досі воно використовується. Але там є цікавий такий момент, якраз Сабіна на нього звернула увагу. Фашизм, корінь слова фаші, це така зв'язка прутиків для покарання. Ну, така вона на римській символіці, вона доволі, їх носили їх тогочасні поліцейські, так, да? Якщо бачили когось, що треба покарати, от як використовували. Але використаний він був для символу єдності народу, нації. Єдності заради якоїсь великої мети. Ну, яка може бути мета? Ну, нам, наприклад, да, від творення Римської імперії, да, от, як це Муссоліні хотів і робив ці дії. Або створення Римської імперії, тобто завоювання якихось країн, які не були в складі. І вони це робили. А єдність ставилась понад усе, да? Тобто і єдність увінчувалась там дуче правителем, який був беззаперечним авторитетом, але якого не можна було і критикувати. Тобто єдність була примусова, це те, що Сабіна каже. Єдність була заради високої мети, і в такому випадку немає опозиції, немає ніякої сили, яка б могла і повинна була, а це корисна функція, це функція зворотнього зв'язку, критикувати. І по суті, от зараз в обох країнах, які воюють, ми, Україна та Рашка, рулають гасла цієї єдності, придушення опозиції, ну, заради великої мети. Вони заради відтворення Радянського Союзу, Російської імперії, ми заради виживання в цій боротьбі. Тому, в принципі, можна говорити про певні ознаки фашизму, принаймні, да, от, правда, рашизм, як варіант фашизму, вже передбачає якесь переважання, але воно не чітко там визначено, да, вони не люблять англосаксів, гейропу і так далі. Вони десь специфічно ставлять понад усіх руських, хоча боючись міжнаціональних конфліктів, Пуйло каже, що руські – це всі, що живуть в Російській Федерації, тобто всі там казахи, і туркмени, і таджики, які живуть, да, і багатенько громадян, давніх громадян. Там, до речі, я не знаю скільки, ну, до 5 мільйонів українців живе в різних регіонах, і тих, що нещодавно туди потрапили, і тих, що давно вже там живуть, бо деякі регіони давно населені українцями, може, вони позабували. Ну, наприклад, Кубань, там і говорять досі кубанською говіркою, яка, в принципі, є, по суті, там суржиком української мови, місцевою такою варіантом змішуваним. Ну, то елемент переваги однієї нації над другою там присутній. Ну, а і зараз в Україні також говориться, що потрібна єдність, що потрібно об'єднуватись навколо одного вождя. Ну, і це також є певною ознакою або шляхом, дорогою до фашизму, тому чи іншому його варіанті. Ну, будемо мати надію, що це до перемоги, після перемоги ми від такого устрою відмовились, в принципі.
Тому що він заважає розвиватися будь-якому суспільству, бо помилка однієї людини або групи людей, яка стоїть на чолі, стає фатальною. І помилка, і інтелектуальний рівень, і рівень освіти, рівень організаційної культури, ну і багато-багато чого, да, от тоді набуває надзвичайно великої ваги, і відбувається, що вся країна вибудовується, така вертикальна країна вибудовується за принципом нижче ті, хто дурніші. Ну, тепер беремо інтелектуальний рівень того, ким, хто нами керує. Ну, я, до речі, вважаю, що керує нами не президент, а його помічник Єрмак. Ну і дивимось на його рівні, значить, до рівня Кременчука. Уявіть собі, якого рівня тупості повинні дійти керівники, так? Що вони повинні бути ще дурнішими за попередній рівень. І от в такій центральній системі вона тримається, а радянська система така була. Я начальник, ти дурак. Будь-який більш розумний, ніж керівник, співробітник, є потенційний ворог, якого треба вижити, викинути з системи, а особливо з системи керівництва, кудись може на саму погану посаду. І це, на жаль, буде трагічно. Тобто перемога у нас повинна бути спочатку над зовнішнім ворогом, а потім над тенденцією до такого єднання або, по суті, фашизму. І перейти до суспільства, де є парламент, де є розділ гілок влади, де є вільна преса, де є опозиція, де проходять вибори. І кожна особа, яка стоїть на чолі держави, не є якимось божеством, дуче або фюрер, вождь, на якого ми молимось, а людину, яку, в принципі, ми можемо поважати за її вчинки, а можемо і зневажати за її помилки, критикувати і вимагати від неї виконання нашого доручення. Ми ж коли обрали, значить, ну, щось хотіли від нього. Не виконав, іди геть, виконав, молодець, ще на один термін, а термінів тільки два. Щоб не було узурпації влади. Ну, за вас коротенький таке вступ стосовно. Хочете висловитись всі там, може хтось стосовно того, що я сказав, або в контра, тому що я б хотів, щоб у нас були, ну, студії, це, в принципі, дискусії, суперечки, доведення один одному. Не зважайте на те, що я по статусу причасливця є старший. Це функціонально, зрозуміло і доцільно, але під час студії, ну, просто я старший по віку і трошки, може, більше знаю, а в принципі, на рівні. Будь ласка. Да, є два вопроса. Ви сказали, що Єрмак править, аби там много хто говорить, ну, як так, хотілося б більше конкретики увидеть, услышать. Ну, лично я не видел никакой конкретики. Ну, що ви можете сказати по цьому вопросу? Ну, на русском, да, ну давайте на русском. Я хочу сказати, що, в принципі, аналіз того, хто управляє основними ключовими структурами государственними в Україні на сьогоднішній день, це люди, которых знаходяться в дружеских или там каких-то еще отношениях с Ермаком, которые полностью ему подчинены. Официально у него никакой власти нет, хотя, может быть, появится. Многие ждут этот такой прогноз, может, не реализуется, что он станет премьером и получит официальный статус. Потому что сейчас он никто, он старший дворник, естественно. Потому что офис президента Украины – это позаконституционный орган, который, в принципе, ничем, кроме, не знаю, паперовою документообігом президента займатися не повинен, але він узурпував владу, так. Чи відповів ли я вам на ваш вопрос? А какие-то есть этому аргументы, факты? Ну, я тоже это очень часто слышу, ну, просто это как-то либо уходит из прессы,
идет где-то с каких-то источников. Ну, тут, понимаете, в чем сложность вопроса? Это в том, что нужно, чтобы вы все как бы органы, да, а их много, да, это долго. И каждое лицо, чтобы вы знали, да, что он, в принципе, вам надо, ну, не нужно было доказывать, а вы как бы, ну, давайте вы сами туда проверите. Давайте так. Силовые структуры. ГУР, Буданов, марионетка, поставлен после того, как Щерба, ну, вот эта история Ванергейт, да, то есть... Когда, помните, вагнеровцы должны были их посадить в самолет, да-да-да, вот Щерба стоял во главе Головного управления разведки, это очень важный орган, особенно для воюющей страны, а мы с 14-го года воюющие, и тогда Щербу за то, что он как бы потом, ну, все-таки вор в ЗМИ сообщил, что такая операция сорвалась, его сняли, поставили Буданова. Это абсолютно подконтрольный Ермаку человек. Так, берем дальше. СБУ у нас управляет сейчас Малюк. До этого управлял человек лично больше связанный с Зеленским. Сейчас мне память может подвести. Лейтенант Баканов, да. Это смешно, когда, да, лейтенант стоит на генеральской должности. Ну, в общем, вот там какой-то очень мутный процесс, он очень интересно связан с теми, кто сдал юг Украины, да, то есть из СБУ они явно там замешаны были. И Баканова сняли, но сейчас он, в принципе, как бы никто его не судит, никто его не наказывает, он стал в Полтаве, кстати, в Полтавской области адвокатом, да, а тут интересно, что у адвоката есть определенный иммунитет к судебному и там преследованию и так далее, потому что, ну, адвокатов защищали, чтобы на них, ну, те, кто участвует с ними, да, в судебных тяжбах, не как бы не использовали это как инструмент давления. Малюк полностью подконтролен Ермаку. Залужный был не подконтролен Ермаку. Сейчас Сырский, он с самого начала, он ставленник, скажем, еще и Петра Порошенко, но он такой очень, он карьерный генерал, который очень-очень как бы, кто начальник, того и слушаюсь. И, в принципе, он под полным контролем Ермака. Ну, можно даже просто фотографии посмотреть, да, там. Ну, сейчас, правда, уже не барское это дело, Ермак редко с ним снимается, с ним Умеров снимается, это министр, еще одно лицо, да, Умеров, министр обороны, под контролем Ермака. Ну, я могу продолжать. Я понял. Там все органы, особенно ДБР, Державное бюро расследований, это вроде аналог американского ФБР, там Федеральное бюро расследований, ну, по идее, да, оно должно заниматься именно расследованием преступлений государственных чиновников. Державное бюро расследований, да? Ну, там до антикоррупционных органов, до Рахунковой палаты. Практически вот за время, сначала был не он, был другой человек, с моего прихода к власти, особенно после Омана, когда Зеленский слетал в Оман, у Ермака началось увеличение его влияния. Сейчас буквально вчера были сняты последние люди, назначенные в офис президента Украины, в том числе и шефиры, очень близкие к Зеленскому люди. Это есть тоже вопрос, почему их массово начали снимать всех? Ну вот это же как бы, ну, зачищают поле, нету уже просто. Остался один Татаров, назначенный тем, кто создавал списки на расстрел в Буче и в остальных городах, это Портнов. Ярый антимайдановец, как бы там, да, сотрудник администрации президента Януковича, который у нас был в чести при президенте, ну, его тихонько уехал потом. Он официально призывал к созданию списков, и мы потом как-то их накажем, ну, в том числе до физического уничтожения. Он это в Телеграме писал. Ну, и потом это и реализовалось, когда приходили войска в определенную, почему-то очень хорошо знали
І війська приходили не тільки війська, але й Росгвардія. І Росгвардія швидко всіх атошників, всіх там каких-то бандерівців і все знаходила і розстрілювала. Списки вже були підготовлені до цього. Тобто татарів в ОПІ – це представники Портнова. Ну, я так думаю, они там где-то найдут общее дело. А может, и Татарова, в конце концов, сменят. Он отвечает за правовой блок. Монастырский был такой не совсем... Подождите, вот. Монастырский. Ну, МВС. Сначала был Аваков, да, это человек очень самостоятельный. Он практически был мощнейшей фигурой. Потом Авакова усунули. А потом был Монастырский, потом Монастырский, по-моему, погиб в удивительной авиакатастрофе, да, вертолет взорвался, непонятно как, и со всей верхушкой министерства, и сейчас не помню кто, простите, да. Алексей, ну я думаю, как бы, ну, такими широкими мазками, я попробовал вам ответить, как вы удовлетворены ответом? Да, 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 и еще один вопрос. По поводу вчерашнего дня, по поводу выборов. Что вы скажете? Ваше мнение интересно. Выборов вчерашнего дня, выборов где? Ну, должны же были быть вчера выборы. А, что срок президентства закончился? Да. Я скажу, что страна находится в положении хронической... Есть такой вот термин... Коллизия, да, правовая коллизия, когда правовые нормы противоречат да, одной, да, и в принципе непонятно, как быть, да, то есть вот это крайне вредно для страны воюющей, потому что легитимность президента под вопросом, на этом будет обязательно использоваться нашим врагом, и как бы... Куда, в какую сторону это разыграется, непонятно. Непонятно, да, то есть, по большому счету, наши союзники, у них же тоже не все хотят, например, республиканцы не хотят, особенно трамписты нам помогать. У них появится новый доказ, вот такие, новый аргумент, чтобы нам, например, не помогать. Ну, в общем, мы еще будем выгребать это все. Но одновременно весьма сложно понять, как проводить выборы в стране, которая, да, там, не знаю, около, наверное, миллиона людей сейчас так или иначе, ну, если не на линии фронта, да, то так или иначе в обеспечении армии, так сказать, в мундирах и... учитывая их как бы, ну, специфическое положение, они не должны быть вне политики, армия должна быть вне политики. Но, конечно, выбирали бы, война-то шла у нас с 2014 года, да, и выбрали самого Зеленского во время войны. В общем, вопрос настолько неоднозначный, что то ли нас к этой катастрофе приведет, то ли, может быть, к какому-то улучшению. Ну, знаете, как... Бабка надвое сказала, куда понесут обстоятельства. Да, вот я по поводу выборов. Просто получается, в 2014 году не была часть территорий на Донбассе и в Крыму, и выборы были. Сейчас ну, тоже. Да, смотрите, да, те территории, которые были под тем самым, они принимали участие, насколько хотели, да, то есть. Опять же, потом же еще одни выборы произошли в 2019 году. И опять же, Ортло было, да, то есть окремые районы Донецкой и Луганской областей, ну, под оккупацией, скажем так, и тоже ж не полностью, ну, и Крым же тоже не полностью. И сейчас, да, территории те Запорожской и Херсонской области, по которой тоже захвачены, ну, конечно, Луганская больше захвачена, чем раньше, Донецкая больше захвачена, чем раньше. Но как бы в принципе выборы можно было бы, исходя из этого, проводить. Но тогда война все-таки, она шла, задевала жизнь и безопасность только лишь тех, кто находился рядышком с линией.
да, боевого столкновения. Ну, это где-то, да, вот от этой линии, ну, километров на 30-50, куда долетали снаряды, куда долетали мины. Она, конечно, жила специфической жизнью. А сейчас мы всей страной, вот, не знаю, от Черновцов до Сум, сейчас особенно, да, там, в Сумской области, все живут в состоянии, вот, каждый день, может быть, бомбежки. Почему мы с вами и не встречаемся, да, то есть, ну, в 14-м и в 19-м году занятия шли в аудитории, а воздушные тревоги мы слышали только лишь, когда проверяли систему, ну, то есть, там, раз, может, полгода включали, заранее предупреждали, что это учебное и так далее. Ну, такое особое обстоятельство есть сейчас. И они, как бы, то, что вы говорите, да, они могут, как аргумент в пользу того, чтобы провести, и аргумент в пользу того, чтобы не провести. Понимаете, я тут тоже, я не понимаю замысла наших сегодняшних руководителей. Зеленского считаю человеком не очень далеким, извините. Лично его я считаю актер, который не очень хорошо играет президента Украины до сих пор. А вот что на уме у Ермака, почему они не обратились в Конституционный суд, который бы дал соответствующее бы разъяснение, оно бы было бы уже хотя бы ситуативным решением этой правовой коллизии. Отдельный вопрос, то ли он сам хочет захватить власть и... Понимаете, дело в том, что если он станет премьер-министром, а это вполне возможно, то у нас парламентско-президентская республика. Премьер-министр у нас должен стоять во главе государства. И вот он сейчас фактически во главе государства и станет юридически во главе государства. И мы получим вариант такой, как, например, ну, не знаю, Британия, где премьер-министр управляет страной. Ну, вот, может быть, в этом и замысел. Может, он как раз и хочет использовать это, чтобы сказать, ну все, Володя, извини, давай куда-нибудь на отдых. То есть будешь как бы тихо сидеть, и я тебя не буду трогать, а я буду управлять страной. Вот так вот. Сабина, Алексей, у вас есть какие-то, может быть, давайте немножко, может, поддискутируем, это же как бы для того и есть, у нас осталась эта ниша, знаете, личного как бы, дискуссии, да, это вот как раз вот те права человека, вот те права, так скажем, иметь свое личное мнение по поводу всего, но только, конечно, желательно не на, как уперся и все, а вот ну, на доказательной, на рациональной основе. Мнение обмениваться, может, менять мнение, может быть, доказать что-то оппоненту. На этом демократия, кстати, держится. То есть мы сейчас с вами, по сути, осуществляем свои права и права народа. Хотите что-то высказать? Нет. Алексей, нет. А интересно было послушать хотя бы? Или для вас это бред? Вот такой, какой-то пустой разговор. Ну, мы это постоянно читаем в каналах. Ну, вы читаете. Эта информация вся про... Да, вот интересно, что сейчас осталось всего несколько СМИ. Это там Sense.net, ну, еще некоторые СМИ такие, как бы они перешли в интернет и перешли в телеграм-каналы, да. А телевидение полностью подконтрольно, единый марафон, который сам решает, кого выпускать и о чем говорить. Ну, вы молодцы, читаете, значит, у вас есть такая ориентация. И как бы мое мнение вам было интересно, наверное. Да? Ну, оно не должно становиться для вас решающим, понимаете? То есть думайте самостоятельно, но будьте открыты к доводам. Да? То есть это вот как раз самая правильная, по моему мнению, позиция. В этом и есть. В демократии основным сувереном является гражданин. Гражданин, чтобы быть гражданином, надо иметь права на управление государством. То есть вот у нас странная ситуация. Ты родился, ты олигофрен, но ты уже гражданин. То есть сдать на права вождения автомобилем надо учиться, не знаю, по-моему, 2 месяца или полтора, потом сдать вождение, потом сдать экзамен и получить, так скажем, право, да, документ, который,
что ты можешь сесть за руль, и тебя, в общем, не привлекут за это к ответственности. А вот управлять государством у нас можно вообще не имея ни образования соответствующего. Ни, ну, наш предмет пытается компенсировать. Если вы это все изучаете, вы большие молодцы. Вы превращаетесь и являетесь гражданами. Что радует? Сабин, мне кажется, я чуть-чуть вас перебил. Если... У меня есть такая, да, немножко возрастная и преподавательская вредность. Хорошо. Мое замечание о том, что единство, когда к нему призывают, не, надо бы, знаете, как вот не пересолить, да, потому что за единством, за следующим шагом, когда появился вождь и запрещены все иные точки зрения, а все, кто представляет иную точку зрения, как бы он, может быть, умно, логично, да, и с доводами не выступал, объявляется врагом народа, как бы нам туда не зайти. Это было бы грустно. Потому что мы, наверное, воюем все-таки за демократическую Украину, а не за Украину в любом ее варианте. Ну, по крайней мере, так я думаю. Доброе. Всю частину мы завершим. И Сабина, вы все-таки вы решили, что высловитесь? Окей, Сабина, питання до вас. Питання до вас. Чи вам цікаво в такій формі? В формі ми на перше заняття, коли це зробили дистанційно, тільки з Олексієм і спілкувалися. Чи цікаво вам взагалі спілкуватися в такому форматі? Чи можете ви бути потенційно учасником таких розмов на майбутнє? Можливо, дивитися, яка тема. Ну, яка вас цікавить, як ви хотіли. Можу я щось додати, сказати. Або... Ну, звісно. Але дивіться, я думаю, давайте так. Да, от, будь-які ситуації, коли йде групове обговорення, у людини є такий, я ж чужий психолог, а зараз про цей феномен доволі часто говорять і в політичному аспекті Данінга-Крюгера. Ну, ось Олексій повинен знати, він, якщо коротко його сформулювати, впевненість в своїй правоті є у людей, які менше знають. Чим більше знає людина, тим менше в неї впевненості в своїй правоті, і тим менше вона доводить свою правоту або навіть формулює свою думку для інших. Давайте, ви люди інтелектуальні, ну, за вашими відповідями на моє питання, що таке фашизм, я роблю таке припущення, і маєте певні знання, може не систематизовані. Тому ось, щоб за феноменом Данінга-Крюгера не спрацьовувало, що ви мовчите, але ваша думка була б цікава. Знаєте, тому трошечки подолайте внутрішнє таке, та може тут я нічого нового не скажу, нічого цікавого. Давайте висловлюйтесь, все-таки висловлюйтесь. Не... Чиніть опір цьому феномену. До речі, про феномен чули, чи це я так? Не чула. Чули, да? Не чула. От можете набрати в Вікі. Данінга Крюгера. Дуже-дуже цікавий момент, коли будете з кимось дискутувати, згадаєте 100%. Чим тупіша людина, то вона впевненіша в своїй правоті і менше дослухається до аргументів. Капець. Ну, оце якась, да, ми ж, я думаю, всі прагнемо стати людьми освіченими і інтелігентними. Тому... Все так, ну, треба навчитися вести себе в цій ситуації відповідно. Тобто не давати закрити рота більш розумним людям, тільки тому, що вони, ну, такі більш, ну, не впевнені в своїй власній позиції.
Окей, рухаємось. Сьогоднішня у нас тема запланована. Якщо б я встигну, нічого не встигну. У нас є рум-клас, я туди положу цей текст. Це всі питання, які стосуються майбутнього нашого заліку. І називається загальна тема «Дослідження та розуміння суспільства». Питання, тут 5 питань в плані. Питання перше – сучасні парадигми соціально-політичного знання. Слово «парадигма» ви чули, так як і слово «фашизм», ну, я думаю, складніше буде. Давайте таке я поставлю. Парадигма – це концепція. Тобто концепція, ну, можна сказати, теорія. Ну, слово «концепція», скажімо так, більш потужне, більш значиме. Це концепція, яка для якоїсь групи серед вчених є зразком. Концепція, яка для якоїсь групи вчених є зразком постановки вирішення дослідницьких проблем або викладення тої чи іншої точки зору на сутність на явищ, які досліджуються. Ну і в соціально-політичному знанні є такі концепції. І, в принципі, тут якраз і, ну, ті, які ми можемо назвати сучасними, актуальними, що досі використовуються. Тобто, дивіться, відмінність від природничих наук в тому, що в гуманітарних суспільство, суспільних науках немає однієї точки зору. Так, як от бачите і в дискусії, не повинно бути однієї точки зору. Якщо одна точка зору, то це вже трошечки фашизм. І тоді їх кілька. А що тоді робити, якщо вони доволі сильно відрізняються, можуть навіть трошки заперечити одна одну? Вважати, що це якраз на користь, а не на шкоду. Хоча це ускладнює вивчення, звісно, да, що треба і таку концепцію ознайомитись. Але так чи інакше, вони можуть, правильно буде прослідкувати, як взаємодоповнення, а не конфлікти і протистояння. І ось такі у нас концепції. Назву вам скажу. Поки що, мабуть, назва вам нічого не розкриває, ну, я потім сутність коротенько висловлю. Структурно-функціональна, соціально-конфліктна, символічно-інтерактивна і синергетична. Я вам перелік кажу по Требіну, я від нього не думаю, не збирався зробити новий предмет, не хочу, сил немає бажання. Ну, я б не, ну, вважав би, наприклад, що соціальну конфлікту варто виконати, а ще додати кілька інших, ну, це його набір, ну, це його точка зору. Ну, так ми будемо розглядати на сьогодні, так чи інакше, а що я думаю, що моя точка зору правильна, може Требін правильний. Тому я тепер структурно-функціонально, як сказав, по такому послідовності розповідаю. Структурно-функціональна, вона за назвою, да, розглядає про те, як поділяється суспільство на певні структури, які виконують цілеспрямовано ту чи іншу функцію. Ну, наприклад, у нас є Міністерство внутрішніх справ, це структура, ну, це інститут соціальний, це державна установа і певна структура держави. І ось яку функцію виконує? От таку-то, таку-то, таку-то. Буває, що функції в неї за широкі або занадто широкі, але так чи інакше в кожній суспільстві такі функції присутні. І така структура, може, інакше вона да, буде називатися, але все рівно з'явиться. Я кажу за широкі, бо під час Авакова Міністерство внутрішніх справ об'єднало МЧС і прикордонників. І, тобто, в принципі, він був суперміністром, він був другою особою в державі, але Порошенка за ту державу критикувала Аваков. Білий і пушистий досі. Ну, цікавий момент. І, в принципі, дивіться, да, якщо колектив маленький, хто там виносить сміття, чия це функція,
Це вже спірне питання, але непомітно нам всі ці обов'язки загальні, але коли вже з'являється ну, така об'єднання, спільнота більше 100 осіб, то стихійно зазвичай поділяються на людей, які ну, оці класно вони можуть там розвеселити нас, там, не знаю, там, функція такого да, відпочинку і спілкування. А ці люди щось технічно, а у нас тут техніка зламалася, вони пішли в це справу. Ну, тобто ось такий поділ, він природній. І вивчати треба все. Ну, це структурно-функціональна парадигма, вона стосується не тільки суспільства. Я думаю, в неї є потенціал взагалі все так розглядати. Як то кажуть, живі організми, є така ж функціональна система Анохіна, фізіолог і психолог радянський, це якраз для Олексія з психології. І ну, дуже логічно, дуже послідовно, треба просто знати, які функції зазвичай, оце питання, набір яких функцій нам обов'язково треба мати на увазі, щоб щось не загубити і зрозуміти, на що ми робимо це. З іншого боку, дивіться, от, функцію забезпечення безпеки внутрішніх справ від внутрішніх конфліктів МВС, Міністерство внутрішніх справ, забезпечує. Але, в принципі, у ньому, в самому всередині, да, також є структура, яка забезпечує його внутрішню безпеку, там, наприклад, відділ внутрішніх розслідувань. Тобто на кожному рівні функціонал повторюється, так? І треба розуміти, да, в макрозначенні функції, в мікрозначенні функції. І іноді можна функцію зрозуміти за наявності такої структури, іноді функція буває розпливчастою, і вона розподілилася між кількома структурами, але її можна чітко виділити. В цьому складність цього підходу. Наступна соціально-конфліктна. Тут я скажу, що Требін її вніс, тому що ну, він людина, мабуть, приблизно мого, а може і старшого віку. Тобто та людина, яка захопила ще Радянський Союз, там, де така ця концепція соціально-конфліктна, марксизм-ленінізм був єдино дозволеною парадигмою, за якою можна було вивчати суспільство. І в основі вчення Маркса, Енгельса та Леніна суспільство розвивається через боротьбу класів, конфлікти і такими ривками, певними да, кроками досконалення є якраз там революції або якісь такі заворушення. І ці конфлікти відбуваються на основі економічних питань, класових, расових, національних, релігійних. Ну, вони бачили за всіми саме класові, всі інші вважали, що є породженням саме цих класових питань. І ну, конфлікт розглядався ними все-таки переважно оптимістично, що це хоч і супроводжувалось великими трагедіями, загибелью, руйнуванням культурних там, цінностей, матеріальних цінностей, все-таки приводили до переходу на більш високий рівень, і там таку систему, ви пані досі історію вивчаєте, що було первісне суспільство, потім рабовласницьке, потім феодальне, потім капіталістичне, а потім Маркс прогнозував створення комуністичного або соціалістичного, ну, з цим уже питанням складніше, і ось якраз спроба реалізації цієї теорії, яка була дуже популярною в свій час і на Заході, не тільки в Радянському Союзі, вона пережила кризу і, в принципі, трансформувалась марксизм, в принципі, був неомарксизм, інші варіанти, ну, і так далі, лівих ідеологій. Але ліва напрямок живе і доволі активно, навіть в американських вишах зараз лівацька або ліва, або лівацька ідеологія. Серед них і в Радянському Союзі цю людину вважали і досі вважають. Да, от, Троцький ну, негативно сприймають, а в принципі він один з вождей революції, може навіть більш потужний, ніж Ленін. Ось троцькізм там доволі яскраво представлений. Ну, це також варіант марксизму. І ну,
із тих, що не є марксистськими, найвідоміша концепція Дарендорфа, який створив теорію конфлікту. І от психологу Олексію, да, я скажу, що в принципі вам варто прислухатись до ідеї, що лежить в основі цієї парадигми, що конфлікт природній, що він неминучий, що він може сприяти як руйнації, наприклад, сім'ї або стосунків, так і покращенню, і ну, розвиток буває, да, регресивний, це руйнація, і прогресивний, це покращення стосунків. Тобто конфліктів не треба боятися, але треба навчитися їх раціонально регулювати, правильно, да, еволюціонувати, контрольована, так і термін у нього є, контрольована еволюція, і вирішиш певний конфлікт між стосунками, або між самим собою є же внутрішній конфлікт. Людина піднімається на більш високий рівень. От ось така ідея, я думаю, що вам вона колись пригадається, коли будете когось, можливо, консультувати. І ще раз, конфлікти будуть завжди. Це природня частина співіснування розумних істот. Ну, не тільки розумних, да, в принципі, будь-яких істот. Ми конкуруємо, ми конфліктуємо, але, в принципі, як люди культурні і цивілізовані, ми можемо знайти спосіб, який буде найм'якший. Ну, наприклад, тут дискусія, яку зараз ми з вами трошки спробували. Ну, була, правда, не дискусія, а обмін думками. Окей, є питання? Мені здається, хтось включив мікрофон. Отже, хотів щось сказати. Так, да, слухаю. Ні, питань немає поки що. Угу. Наступна символічно-інтерактивна парадигма. Вона принципово від двох попередніх відрізняється, тому що не розглядає суспільство на макрорівні, а розглядає його на мікрорівні. Тобто всередині групи якоїсь невеликої, відносно невеликої групи. І справа в тому, що вас, можливо, здивує, але я нібито вже один раз висловлював таку думку, може, минулого разу, що взагалі поняття суспільства, от, наприклад, ми скажемо, українське суспільство, це конструкція, яка існує тільки в моїй або вашій голові. Реально, це артефакт. Ну, тобто немає українського суспільства. Ми не можемо, ми не бачимо один одного, ми не взаємодіємо один одному. Лише опосередковано ми взаємодіємо. І так думаємо, і у нас так, нам так якось легше, або нам так нас внушили, да, так от, що є воно. Реально є тільки люди, з якими ми спілкуємось, контактуємо. А все інше це в нашій уяві, що там дивуть десь в Чернівцях, в Одесі, там, і ми думаємо, вони такі самі, як ми, думають і хочуть того самого, як ми. І ми оце єдина спільнота. Не факт. Оце вивчення на мікрорівні, воно, мабуть, більш коректне, тому що, ну, насправді, це реально те, що як феномен існує, як феномен об'єктивний, а не в нашій голові як феномен. Ну, добре, може, це дуже специфічна думка, я на ній більше не акцентував. От мікрорівень, і вони... Чому інтерактивна? Тому що ось взаємодія це є інтерактивне, зараз був інтерактивне спілкування у малих групах в різних обставинах. Вони досліджують, як взаємодіють, багато чого знайшли, багато цікавого. І в принципі на експериментальній психології у вас, Олексію, буде можливо, як зараз я вам розповів теоретичну частину, як робити експерименти і студентам. Ну, третього курсу я розповідаю, які були експерименти, про що вони. Переважно там багато соціальних експериментів і на політичну тему. Ну, такі, в принципі, такого роду дослідження мала група. І символічно, тому що вважається, що ми там обмінюємося сенсами, тобто смислами, а вони зазвичай в такому формі найбільш концентрованому, це символи. Ну, звідси ця назва символічно інтерактивна парадигма. І вона багато чого дає, існує в кількох підваріантах теорій такого типу, це обміну, символічний інтеракціонізм,
феноменологічна теорія. До речі, мені дуже подобається, я нею користуюсь як в психології. Етнометодологія, соціальний акціоналізм. Ну, ось, в принципі, якщо хтось захоче, і зараз я тут вам скопіюю це в чат, да, цей перелік. Будь ласка, може хто захоче, там і написано таке слово «домашнє завдання». То і це і в тексті лекції буде, може захоче підготувати на 3-5 хвилин довідку про такі напрямки. Це було б класно, цікаво, доповнення. Окей. І на остаточне синергетична парадигма. Цікаво, це взагалі міждисциплінарне зараз вчення набуло великої популярності, досить потужно впливає, це погляд на все як на систему. Тут і системна парадигма присутня, тому що вчення системне також стало, так би мовити, ознакою сучасної науки і знання. Ось що суспільство – це відкрита система, яка знаходиться частково в хаосі, в стихійності, невизначеності, некерованості. І сама ідея, що можна створити кероване суспільство, як ідея Маркса, це абсурд. Вона обов'язково має елемент хаосу, невизначеності. І це добре, бо тільки відкрита система, яка має певний елемент хаосу, стихійності, розвивається, вдосконалюючись. Якщо система буде закритою, ну, наприклад, диктатура, да, вона буде спрощуватись, вона буде деградувати, і, в принципі, це суспільство може доволі довго існувати, але воно перестане розвиватись як культурно, я так технічно, що було, до речі, з Радянським Союзом, чому він не розвалився. Не тому, що там ЦРУ провело, а тому, що, в принципі, я начальник, ти дурак. Якщо ти розумніший за мене, то тебе просто виживають. І люди талановиті не знаходили свого призначення, тікали за кордон, ну, або там алкоголізм, наркоманія і таке все інше. І все, що в нас було розвинуто, все це було вкрадені технічні таємниці за кордоном. Ну, на якомусь мінімумі. Ну, виживали спеціалісти, які могли це зрозуміти та якось застосувати. А розвивати самостійно – ні. Тому що я начальник, ти дурак. Да? Якщо стоїть на чолі держави людина певного рівня, то розумнішою її нижче не може бути в принципі. Те, що я говорив до цього. Так ось соціальна система відбувається там. Слово такі випадкові збурення називається флуктуація, там багато своєї термінології. Вона цим ускладнює розуміння, ну спробую так пояснювати, що і всі флуктуації виводять з рівноваги, система втрачає стійкість, шукає нову точку стійкості. І якраз момент, коли вона повністю втратила попередню стійкість, попередню рівновагу, називають точка біфуркації, тобто точка, де є вибір піти в ту чи інший напрямок. І ось в цих точках навіть невеличка сила, група, наприклад, там банда товариша Леніна, може змінити долю не тільки країни, а навіть цього світу. І що насправді сталося, да, що от якраз цей момент флуктуації от, підвищується можливість змінювати напрямок суспільства в якійсь маленькій консолідованій, фашистизованій групі, тому що Ленін створив таку диктаторську партію більшовиків, які, в принципі, жорстка дисципліна, така фаші, вони об'єднані, як були. Ну, в принципі, на них і дивилися потім і Муссоліні, і товариш Гітлер, тобто на більшовиків, вони брали з них приклад. Тепер з них, з Дуче, з Гітлера, бере приклад Гітлер. Ну, тобто, приємственності. І ось, в принципі, суспільство самоорганізується, точка біфуркації, змінюючись на краще, не гірше, так чи інакше, ну, може зруйнуватися, але якщо воно відкрите і доволі так, то воно схильне до виживання. І хаос розглядається як творче начало. І дуже важливо, щоб множинність варіантів вибору була.
Ну, знову ж, ви можете, хто хоче, я тут зараз допишу в чаті, що плюс синергетично, плюс синергетика. Ось можна також зробити доповідь. Було б класно, якби ви самі, той, хто зробить, то він вже трошки ж вивчить це і ознайомив інших. Ну, надалі питання. Суспільство як соціальна система. Я казав, що системна парадигма зараз настільки важлива, що навіть непомітно вже впливає на наші погляди. І ось єдине, що вам може бути незвичайним, да, тобто, перш за все, як я за обговоренням знаю, коли кажу про суспільство, то спадає на думку тих, кого запитуєш, а що таке суспільство. А давайте ви скажете насправді, да, чого не запитую? Давайте. Що таке суспільство? Бліц такий. Возвращаемся к началу нашей лекции. Многие могут сказать, но не могут ответить. Ну спробуйте, вы актуализуете свое разумение. Общество – это ж размытое понятие. Это... Ну, за ним же стоит какой-то конкретный смысл. Сабина, может вы, я бачу, у вас микрофон включений, может вы... Суспільство взагалі чи якесь определення? Взагалі. Маленьке, велике. Люди, які, люди, які з'єднані між собою чимось, можливо, думкою, можливо, національністю, можливо. Чимось об'єднання, так? Я зрозумів. Так, чимось об'єднання. На основі чогось. Добре. Олексій. Ну, ви згодні, наприклад, з те, що Сабіна сказала. Ну, з Сабіною, так, да, так. Да. Ну, от я про те і хотів сказати. І от ви і правильно кажете, і ні. Бо в суспільствознавці це не люди, це сукупність зв'язків і взаємодій. Сабіна сказала, що вони повинні, ну, вони зв'язані чимось, да, зв'язками і взаємодіями. Але, як не дивно, ну, робиться акцент не на суб'єктах, а на тим, що між ними відбувається. Тобто суспільство – це сукупність історично обумовлених зв'язків і взаємодій, що склалися між людьми у процесі їх життєдіяльності. Тобто на першу ви поставили людей, а суспільствознавці ставлять якраз зв'язки і взаємодії. Ну, я думаю, це обговорення трошки закріпить у вас на цю специфіку цього визначення. Загальну теорію систем, тут, да, я вам вже і згадував, Людвіг Форберг та Ланфі створив, і він розглядає суспільство як агрегат або конструкцію, де є система управління, зворотній зв'язок, множинність елементів, і вони мають спільну мету і працюють за певним алгоритмом. Чотири основні ознаки системи складаються з елементів або компонентів. Всі вони зв'язані і взаєморозташовані, це дуже друга ознака. Має власні системні властивості, що не зводяться до властивостей окремих елементів і не є їх сумою. Тобто вона, ця системна властивість консуматорна, тобто вища за суми властивостей частин. Ну, це така важлива. І четверте, взаємодія з навколишнім середовищем, вона відкрита. І якраз зміни в середовищі обов'язково впливають на зміну суспільства, зміну суспільства, на зміну середовища. Ну, ми настільки середовище змінив, що скоро доб'ємо цю бідну планету. Ну і вибачте, да? Так от, системний підхід, основні його моменти, да? Соціальне життя – це система поведінки людей, людини в суспільному, соціальному середовищі. Це, до речі, суспільство, спільнота,
соціум. Це все одночасно цікаво, що близькі дуже поняття, іноді синоніми, іноді у них є трошки різний все-таки об'єм поняття, трошки різне значення. Але ми тут будемо використовувати як синоніми. І соціальна система – це взаємодії, вони розподіляються для того, відповідно до прийнятих в системі цінностей. Ну, якщо цінність знання, то ви вчитесь, да? Тобто ви отримуєте освіту. От ми з вами і взаємодіємо на основі цього. Соціальна система має регулюючий та самокоригуючий потенціали, тобто вона регулює діяльність, взаємодію між людьми різними нормами, ну або етичними, або правовими, да? Іноді релігійними, ну не релігійне суспільство, тому для нас вони вторичні. Вторинні і так далі, ось. А самокоригуючий, тобто ну, сам виправляє якісь свої ну, неправильні зміни. І як ми, от ми рухаємось по рівній дорожці, ми можемо рухатись однаково, якщо дорожка стане така, то вверх, то вниз, то каміння, то ще, то треба нам все-таки рухатись трошки змінюючи рухи своїх ніг. Оце корекція, ну, аналогія руху, хай вам дає уявлення, про що я. Соціальна система завжди динамічна і мінлива і має зберігати стійкість і одночасно здатність до змін. Отака от вона суперечливе явище, суперечливий об'єкт. До речі, в принципі, те, що все в світі, наша думка, суспільство, природа розвивається, змінюється і є своєрідним поєднанням, протистоянням певних протиріч, це вчення називається діалектика, рекомендую, якщо хочете себе свою досконалити, себе професійно досконалити, свої думки в будь-якій сфері досконалити, зверніть увагу на діалектику. Кльова штука, я колись вивчив її по Гегелю, це ну, найскладніший шлях, але ось таке. Те, що я зараз говорив, це все, в принципі, висновки, виходячи з діалектичного погляду. Ну, суспільство включає в себе, да? Що? Діяльних суб'єктів, ну, наприклад, нас з вами, да? Або там, не знаю, підприємства. Предметні засоби продуктивної діяльності, ну, наші засоби зараз комп'ютер, і продуктивна діяльність можлива, тому що у вас є імені. Інформація на різних предметних осях, якою ми її обмінюємося, якщо потрібно, або використовуємо, якщо потрібно. Стійкі організаційні зв'язки, що виникають, ну да, у нас стійкий зв'язок, закінчиться семестр, закінчиться предмет, ну може ви мене колись на вулиці побачите, там привітаєтеся, може пройдете, і, ну і правильно зробите, там, в принципі, я ніяка претензія не маю. Тобто зникнуть ці зв'язки, ну, але вони виникають в процесі якогось вирішення якогось завдання. І чотири основних види діяльності. Це знову на думку Требіна. Це матеріальне виробництво, автомобілі, там, не знаю, їжа, сільське господарство, промисловість і так далі. Матеріальне виробництво. Духовне виробництво. Якраз ми з вами зараз в сфері духовного виробництва. Духовної репродукції, я вам передаю знання, які вже створені, а ви може там щось і нове придумаєте, це буде вже якийсь розвиток духовного виробництва. Відтворення соціалізованих, соціальна сфера, да? Відтворення соціалізованих індивідів, третій пункт, тобто якщо ви народитесь і ви виростете серед вовків, мауглі будете, де ви будете вовком. Тобто від народження все життя ви проходите процес соціалізації. Баранкін був чоловіком, такий був в радянській мультфільмі, ви точно не бачили, але ідея правильна. Да? Тобто ми не народжуємося людьми, ми народжуємося потенційно людьми. Ми, в принципі, мавпа, яка може стати людиною. За процесі соціалізації ми стаємо людьми. Але в соціалізації є негативний момент, вони, соціалізація, вона така не індивідуалізований процес, і вона робить нас однаковими, да? Тобто індивідуальність там страждає. Тобто вона створює особистість, як набір соціальних ролей,
Але не, ну, може і якось заважати розвитку індивідуальності. Як представник тих психологів, які ставлять перш за все як вищу цінність саме не особистість, а індивідуальність, я про це і згадав. Тобто соціалізація створює особистості, і тоді ми стаємо людьми в чомусь схожими. І якраз ця схожість допомагає нам взаємодіяти, а в тому, що відмінності вже виникають розходження. І четверта сфера – соціальне управління. Ну, ще раз, матеріальне виробництво, духовне виробництво, соціальна сфера і соціальне управління. Тобто це те, ну, в принципі, на рівні навіть невеликої групи буде питання стосовно управління, поки воно складеться. А якщо на рівні великих, отаких об'єднань людей, як, наприклад, українське суспільство, то без цих органів ми, мабуть, і розпадемось, буде хаос, і держава розпадеться на окремі регіони, які можуть її відпасти від центру, да, і держава розпадеться. Що і хотів Путін зробити з нами. У нас є третє питання, і я його швиденько галопом по Європам до закінчення пари розкажу. А все інше ви продивитесь самостійно на основі мого тексту. Ну так, да. Це якраз найголовніше і потрапить. Ознаки суспільства. Спочатку ознаки, потім функції. Питання називається ознаки та функції суспільства. От ви говорили, да, про що таке суспільство, сказали головне, але тепер пальці. І люди тут будуть не першими. Да? Але це на макрорівні суспільства. І якщо ми кажемо про українське суспільство, то якраз оце буде, да? А не про якусь групу людей, спільноту, яка зібралася, не знаю, туристи зібралися, створили товариство. І... Ознаки суспільства. Територія. Географічний простір, на якому живуть. Ну, може маленький бути, може трошки більше, але він обов'язково повинен бути. Стійкість, тобто здатність підтримувати ті зв'язки, які між суб'єктами. І самореалізація. Для стійкості використовуються різні норми, мораль, право, держава, ну, ідеологія, от те, що все у нас об'єднує. От. По суті, ідеологія, я зараз вам також якісь елементи ідеології, тобто ідей даю. Ідеологія – це сукупність ідей. В поганому значенні це ще й інструмент підкорення населення, але в такому більш нормальному. Автономність, самодостатність, тобто здатність жити більш-менш незалежно, але в сучасному глобальному постіндустріальному суспільстві, де якраз оця міждержавний, міжнаціональний поділ праці, повна автономність, мабуть, це просто якась така трошки примарна мета, ми всі взаємопов'язані, тому для нас мир і мирне співіснування краще, ніж війна. Як тільки починається війна, розриваються зв'язки, от зараз там в світі страждає. Хусити почали топити от, в Червоному морі кораблі, ми тепер вам ці кораблі через Африку йдуть. Уявляєте, як прикольно, китайцям там, ну і іншим. Універсальність, тобто на механізм, який дозволяє так би розповсюджувати рішення на всіх, ну, універсалізувати, щоб всі підпорядковувалися цим загальним моментом. Ну, закон, да, він приймається для всіх. Ну, так ми думаємо, принаймні. На жаль, у нас зараз ще не досягли такого рівня розвитку, щоб для всіх. Інтегруюча сила, тобто нові покоління включаються, або люди, які приїжджають, включаються, іммігранти, от вони стають частиною цього суспільства. Зараз, на жаль, 5 мільйонів українців стають частиною Німеччини, Австрії, Польщі, Литви, Сполучених Штатів і так далі. Вони приймуть, вони то стануть частиною того суспільства. Ну, може, не надовго, але якщо залишиться жити, то вони інтегруються. Розвинена культура, ну, думаю, тут зрозуміло, політична незалежність, самозабезпеченість, укладення шлюбів, ну, так відтворюємося, як люди, да? І дітонародження,
ну, тобто поповнення членів за рахунок діто народження або міграції. Ну і останній пункт, власна назва. У нас тут з нашим сусідом, да, війна назв. Насправді Русь – це ми, да, вони привласнили назву. І своя історія. Ну і, ну, і от що робить Путін? Весь час привласнює, кожен раз, коли з історії виступає, він почне пояснювати, що України немає, українців немає. Ось так. Ну, це він відкладає ту версію, яку давно вже створили, але вона хибна, якраз імперська, і для того, щоб ідеологічно обґрунтувати приєднання колись, де от там за Катерини Другої остаточне злиття відбулося, це якраз приєднання України до складу імперії. Ось це якраз ознаки. Ще раз назви: територія, стійкість, автономність, універсальність, інтегруюча сила, розвинута культура, політична незалежність, вибачте, самозабезпеченість, шлюби, дітонародження або імміграція, поповнення суспільства, власна назва і історія. Ну, знову ж, це в макрозначенні. В мікрозначенні, звісно, ви оце все не будете. Вони там, ну, наприклад, да, якщо ви зібралися товариство туристичне, то, вибачте, там і може бути, да, люди в шлюбі, ну, тому що, щоб обом не подобалося, добре, класно, але не обов'язково, щоб вони всі були в шлюбі і так далі, да, і все це не ключова ознака. Функції суспільства. Якраз коротенько. Адаптації. Світ змінюється, реальність змінюється навколо. І адаптація – це здатність пристосуватися до змін. Потрібно? Потрібно, да. І ми намагаємось зараз бути адаптивними. І особливо зараз війна показує, що на полі бою відбуваються зміни дуже різко. От не було, наприклад, в 2014 році, і оця війна з 2014 по 2022, такої кількості там безпілотників, да, і таких різновидностей безпілотників, і дронів камікадзе, і все таке. І зараз створили їх, потім створили протидію, створюють протидії протидії. І тут якраз розвиваються, зараз ми місце, де розвиваються всі технології. І, до речі, іноземні компанії також, ну, хочуть, придивляються, пристосовуються, щось нове виробляють, у нас використовують, щоб як воно ефективність перевірити і так далі. Це нам на користь, до речі, але... Знову ж, ось війна якраз момент найбільшої, да, адаптації. Функція визначення мети. Ну, тобто, а для чого, куди ми йдемо? Ну, ми, мабуть, як суспільство йдемо до зараз до таких західного зразка, західних цінностей. Це демократія, це права людини, це ось свобода слова. Ось це якраз визначена мета. Ну, вона визначена, ми їдемо в на рівні Конституції, в ЄС, хоча там теж ці цінності не зовсім той, ну, настільки, як ми думали і вірили, в ідеальному стані, але все-таки вони керують тим суспільством, можна сказати, що вони все-таки значимі для того суспільства. Ну, може, ми краще суспільство навіть створимо, ніж у них, а може і ні. Ну, ось ми рухаємося в цьому напрямку, в ЄС та НАТО, в західну цивілізацію. Я підтримую, до речі, цивілізаційного погляду на історію людства і ось азіатської цивілізації, яку представляє варіант якої представляє саме Рашка. Функція адаптації, функція визначення мети, куди ми рухаємося, інтегративну функцію, об'єднання, вже про це говорю, повторюватись не буду, між різними елементами і, я ж кажу, деякі елементи, вони ніколи один з одним не стикалися, але ось якраз, да, суспільство і, ну, в принципі, через державу як інструмент суспільства, громадянського суспільства, якщо сказати точніше. Держава – це наш інструмент, ми повинні керувати державою, ми повинні керувати державою, ніякий вождь, президент там і ще. Ми повинні керувати, але щоб керувати, треба розуміти, тому вчіть, будь ласка, цю дисципліну. І взагалі на ній не зупиняйтеся, бо вона маленька за обсягом.
і функцію збереження зразка. Ну, от, в принципі, щоб бути відносно стабільним, а не плигати вправо, вліво, в сторону, вверх там і так далі, ми якісь повинні мати там традиції або традиційні цінності, або якийсь більш-менш усталений зразок. З цим зараз, до речі, в відношенні, там, наприклад, шлюбу, стосунки між чоловіком і жінкою, складновато, бо зразків багато, варіацій багато, є, ну, по ідеї, якийсь більш-менш прийнятний для всіх зразок у нас існує. Окей. Час завершився. У нас залишилось тільки двоє. Всі інші зможуть подивитися на відео. Я вирішив, що, в принципі, може прийде час, коли це відео зникне, через 30 днів воно зникає. Я вирішив, у мене є такий слабенький, там десь 300 підписників канал, може менше вже, розміщувати це відео за посиланням. Тобто ніхто інший, підписники не може дивитися. Якщо що, то дивіться в рок-класі, це посилання буде розміщено. Гарного вам дня, мирного неба, до зв'язку на наступному занятті. Буду радий, якщо всі, хто, то Олексій вже регулярно, Сабіна, запрошую вас, да, до такої студійної співпраці, обговорення, якихось питань, щоб ми поєднували і з практичні, і лекційні, може в одному змішаному занятті. Так. Олексій, ви щось хотіли сказати? Добре, дякую. Все гарно. Спасибо большое, да, спасибо, было интересно. Гарного дня, до зв'язку. Спасибо, да. Выздоравливайте. Всего доброго. Да.